Ну і перший сюрприз, знаєте, я завжди обіцяв, що буду починати свій виступ з сумної пісні «Між двома блокпостами», але сьогодні я зробив виняток, незважаючи на певні трагічні події, все-таки треба якось вміти радіти чи що. І, власне, що пісня цю радість якраз приносить. І я хотів зробити такий невеличкий сюрприз, так би вийти з контексту сьогоднішнього вечора і заспівати улюблену пісню першої роти 103-ї бригади 62-го батальйону. І особливо вона улюблена нашого бойового побратима, заслуженого Микола, які в тебе там реалії. Заслужений журналіст України Микола Савєлєв.